У Калуші часто можна побачити вулиці, де посеред добротного асфальту є ділянки, засипані просто землею, а в кращому випадку – щебнем. Тут міняли або протягували газо чи водопроводи. Після виконаних робіт ніхто не поспішає довести дану ділянку до попереднього вигляду. От, наприклад, на вулиці Дзвонарська, 5, перед під'їздом вже рік не можуть заасфальтувати невеличку ділянку після заміни водопроводу. А от на вулиці Лесі Українки, 8, після заміни каналізаційних мереж засипаною щебнем залишається дуже велика ділянка, як під самим будинком, так і половина дороги, яка, як бачимо, була в дуже хорошому стані. Пам'ятаємо ми і сумнозвісний дитячий майданчик на вулиці Малицької, 1 та 2, де минулого року протягували газопровід до новобудови, пов'язаної з депутатом міської ради Ігорем Хемичем. Взимку взагалі були перерили від того будинку до кінця цього будинку. Стояла така яма, 3 місяці ніхто її не заривав. Ну, взагалі, діти не мали де вийти. Ну, самі бачите, що зробили. Нічого не зробили. Тільки пісочницю нову поставили, бо трактор був роз'їхав її повністю. То зразу, там за пару днів, правда, ставили нову пісочницю і пісочок. На цьому все закінчилося. Як бачимо досі, дитячий майданчик не зовсім придатний для ігор, особливо після дощу, скаржиться малеча. Зараз поганий, бо м'яч не котиться так добре, котиться завжди грязні стоїть. Ще коли дощ падає, на деякі діти тут грають в футбол, дощ падає, і тамко завжди стоїть болото, і м'яч завжди брудниться. А коли була трава, тамко все було добре. Я деколи знаю, навіть деколи йду, та й чуть не впав, бо тамко було болото, та й було дуже швидко, і я посузнувся і не впав. Якраз під час зйомок ми застали бригаду газовиків, які зводили газорозподільний пункт. Поспілкувавшись з ними, чоловіки пояснили свою версію, чому досі розриту ділянку не довели до належного стану. Певно, що будуть робити якісь покращення дороги після того, як вже все закінчиться. Зараз ми робимо обв'язку, а потім будемо качати от ту всю лінію. Може бути то таке, то людина не автомат, автомат помиляється десь колись і треба десь, може, десь поправити там, чи в землі, чи десь отож. А от на вулиці Будівельників, 13, не пройшло і року, як після капітального ремонту дороги частину ділянки розрили у зв'язку із заміною каналізаційної труби, і її досі не заасфальтували. В управлінні житлово-комунального господарства нас запевнили, що до кінця року зазначені вулиці будуть доведені до належного стану. Зокрема, на вулиці Будівельників планують завершити роботи вже цього тижня. Дивись, розрили, воно просідає, а потім асфальтують. Будівельники будуть цього року доасфальтовувати. Минулого року там каналізаційну трубу міняли, тих 40 метрів. Ну, цього тижня, як дасть Бог, вони то заасфальтують. Начальник управління житлово-комунального господарства Юрій Рекунов запевнив, що до осені завершать роботи і на вулиці Малицькій. Принаймні, до осені вони повинні заробити. Хемельс сказав, що якщо не він, якщо не вони, то він зробив оце до його будинку. Керівники УЖКГ жаліються на неякісні роботи компанії «Карпатибуд», яка часто проводить земельні роботи у Калуші недобросовісно. Можу сказати, до кого у нас претензії. Є така фірма «ЗОВ «Карпатибуд». Чи будуть виконані обіцянки, побачимо вже незабаром.